На Буковині у дитячому таборі отруїлися школярі. 30 дітей віком від 9 до 16 років скаржилися на слабкість та нудоту. П'ятьох із них шпиталізували. А що стало причиною отруєння, розкажуть мої колеги. Вихованцям табору, що в селі Рипужинці, стало зле напередодні зранку. Діти один за одним приходили до медпункту з однаковими симптомами. Десь у когось була тошнота, десь у когось була одноразова блювота. От ці діти всі оглянуті лікарем і медичною сестрою. Працівники табору одразу ж повідомили батькам. Частину дітей відправили додому. Ще п'ятьох відвезли до інфекційного відділення районної лікарні. Кажуть, не для лікування, а з метою ізоляції. Їм назначається симптоматичне лікування зараз. Ми готові прийняти біля 20 дітей, якщо в цьому є необхідність. У самому таборі санепідеміологи почали перевірку. Взяли зразки страв, проби води та обстежили працівників харчоблоку. Однак говорити про отруєння, кажуть, зарано. Розглядають кілька версій нездужання дітей. Ми зараз опрацьовуємо спалах гострого гастроентероколіту. Однозначно позитивним є те, що здоров'ю дітей нічого не загрожує, що оці зміни в стані здоров'я, які відмічалися, вони швидко припинилися. Наразі табір працює у штатному режимі. Ані харчоблок, ані інші будівлі не закривали. Кадри у нас на кухні одні й ті ж. Всі продукти ми отримуємо сертифіковані. Табір не закривали і закривати не будуть. Тим часом у поліції вже розпочали розслідування, а медики результати своїх обстежень обіцяють оприлюднити до кінця тижня. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Чернівецька область.